Що означає жити в суспільстві? Місцем, де засвоюються принципи життя в суспільстві, є сім'я. У родині все гаразд, коли її члени регулярно спілкуються між собою, зважають одне на одного і коли приватні сімейні інтереси на постійній основі спрямовані також на інтереси спільноти та турботу про загальний добробут. Сім'я є творчою, як і сам творець, і не лише тому, що в ній народжуються діти. Як соціальним істотам, між якими існують стосунки, нам належить участь у творчому потенціалі Бога. Тому ми також відповідальні за творіння і кожну іншу людину. Кожна людська особа є священною та недоторканною завжди й усюди. Наша соціальна відповідальність поширюється також на тварин, до яких ми маємо добре ставитися. Вона поширюється і на природу, яку не можна виснажувати. Природними багатствами потрібно користуватися раціонально та відповідально. Втім, центральне місце в соціальному вченні церкви належить людській особі. Людська особа є справжньою основою суспільства, тому людині належить пріоритет у всьому, що відбувається в соціальному вимірі.